я думаю, що вам теж важливо розуміти, відчувати, усвідомлювати, що революція – це не лише Київ і не лише Західна Україна. Наша революція – це вся країна. Наші Євромайдани стоять в різних містах, як в центрі, так на сході, так і на півдні нашої країни. Схід і захід разом! Друзі, так сталося, мені пощастило протягом останніх 2 місяців бути на Євромайданах. В Дніпропетровську, в Кіровограді, в Донецьку, навіть в Краматорську. Ось ви, мабуть, не здогадуєтеся, що в Краматорську 3-й місяць поспіль щодня теж збираються люди на підтримку наших ідей, на підтримку наших принципів. Молодці! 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 І коли влада говорить про те, що ця революція – це протистояння Західної України і решти країни, це брехняється неправда. Не можна цьому вірити, не можна це повторювати. Не можна повторювати за ними їхню брехню і їхні речі, спрямовані на розкол нашої країни. Ми єдина країна, ми один народ. Ми живемо в різних містах, ми, можливо, відрізняємося мовою, церквою, якимись культурними традиціями, але це наша країна, і ми зараз за неї боремося. Тому що що сталося з нами? 3 дні тому ми з вами прокинулися в іншій країні. І що сьогодні відбувається в Києві і в інших містах? Ми повертаємо собі нашу країну. Ми повертаємо ту країну, яку нас намагаються забрати, яку нас відбирають зі зброєю в руках. Ви бачите, що сьогодні відбувається в Києві. Ви бачите, скільки там людей загинуло, гине прямо тепер, прямо в ці хвилини. Дуже важливо в цей час. Дуже важливо всі години, ці хвилини не впадати в відчай, не зневірюватися. Розумієте, що боротьба триває, боротьба лише починається. Якщо вони думають, що зігнавши туди силовики і кримінальники, вони виб'ють звідти протестувальники і на цьому отримають перемогу, вони глибоко помиляються. Я вчора був у Львові, я бачив спалені будівлі військових частин. Це свідчить про те, що цю революцію вже не спиниш. Що люди перейшли ту межу, коли вони готові були дослуховуватись до цієї влади і йти на якісь компроміси. Не можна злочинцями йти на жодні компроміси. Ця влада злочинна. Цей президент нелегітимний. Вони всі мають йти у відставку, вони всі мають нести відповідальність за ті злочини, які вони вчинили протягом останніх днів. Я думаю, ви самі це розумієте. Я думаю, що саме з цими гаслами, з цими ідеями і з цими вимогами ви тут сьогодні стоїте. Наша революція, наше протистояння прийшло на новий виток, на новий рівень. Воно, на жаль, вже не мирне, ми всі це розуміємо. Нам оголосили війну. Війна почалася, але я переконаний, що перемога буде за нами. Тому що за нами правда, за нами наші переконання. І за нами сьогодні смерть наших друзів, наших побратимів, наших співвітчизників. Тому я вас хочу ще раз закликати, не зневірюватися, не впадати у відчай. Відчувати підтримку і енергію цієї країни. Відчувати підтримку і енергію і солідарність наших, ваших братів на сході країни, на півдні країни. Разом ми переможемо. Разом до перемоги. Дякую вам. Слава Україні! Героям!